Всім добрий ранок. Ми куди йдемо? В школу. В школу, поспішаємо. На вулиці похмура погода. Але це й добре, не буде спекотно. Так, лисичко? Ага. Лія, ку-ку. Ку-ку. У нас ярмарок. Четвер. Все як завжди. Дивіться, що сталося. Шлагбаум тільки нещодавно встановили. Вже його зігнули. Зламали. Тепер повертаюсь до свого напрямку будинку, тому що я в сусідки зараз, в Лідії. На вулиці почався дрібний дощик. Так, тут сидять якісь дивні пташки, не знаю. Полетіли. Щось. Перше бачу таке. Схожі на папух маленьких. Так, в мене є пару хвилин забігти додому. Семен має виходити. Думаю, що ще не пішов. Йому аж на третій урок. Ні. Так. Трошки поїла, поснідала, можна сказати, бо вранці тільки кава. Одягла куртку. І зараз повертаюся в напрямку школи знову. У мене такий зігзаг. Ось. Ще в мене нежить. І тепер теж постійно червоний ніс, як завжди. Так, і ось комунальні служби вже щось намагаються виправити з шлагбаумом. І тижня не побув він на своєму місці. Все запарковано, тому що четвер і ярмарок. Так от, у моєї двоюрідної сестри, яка в Тулузі мешкає біля стадіону, там взагалі в них шлагбауми регулярно спилюють пилкою чи чимось таким, не зрозуміло. Тільки встановлять новий, скидаються грошима мешканці двору. Шлагбаум стоїть, щоб не паркувались не мешканці і не її гості. І ось коли перед матчем, але після хтось приїжджає, зрізає. Ну, тобто таке ось хуліганство, доволі коштовне. Тому що дуже дорого облаштувати новий. Це відбувається постійно. Так, пам'ятаєте, я вам нещодавно розповідала про чоловіка, який після смерті дружини купив собі, придбав собі кемпер і тепер через тиждень кудись від'їжджає на кілька тижнів. Мандрує країною або і за кордон. Так ось, а будинок цієї жінки, в якої я багато працювала раніше і зараз повернулась, я б назвала цей будинок будинком скорботи. Коли я вам розповідала взимку, коли в неї працювала, особливо перед Різдвом, вона мені розказала сумну історію. Там стоїть в неї фотографія світлина дівчинки. І вона сказала, що дівчинка загинула. Це була її
онучка її сестри рідної. В 3,5 роки дитина вдавилася іграшкою з кіндера. І потім мадам показувала мені вирізки з газет, те, що сталося. Це сталося десь в 2014 році, скоріш за все, тому що ну, от, дівчинці мало б зараз бути вже 13 років, тобто ось 10 років тому. А ще в неї по всьому, ну то, що ця світлина постійно знаходиться, там велика фотографія така на окремому столику, завжди присутня в будинку. І на кожній стіні висять теж світлини або портрети мальовані. Писані портрети чоловіка. Я настільки він схожий на її сина, бо і сина я бачила, що я не могла зрозуміти, ну, що ж це таке. На кожній, в кожній кімнаті, на кожній стіні скрізь. І в ванні, і на кухні фотографія або портрет одного і того самого чоловіка, доволі молодого. І приблизно в той самий час, коли вона мені розповіла про маленьку дівчинку, вона розповіла мені, що це світлини її чоловіка, який в 43, здається, роки, тобто 40 років тому, він помер раптово від серцевого нападу. Тобто вона вдова вже останні 40 років. Але я про те, що вона продовжує цей траур. Я не знаю, чи це, скоріше, це ось така скорбота, це пам'ять. Просто настільки, що ну, просто на кожному метрі вона зберігає цю пам'ять через світлини, через портрети. І ось так продовжує жити. В неї два сина дорослих, онуки є, але вона виходить ось 40 десь років приблизно. Їй зараз 80. Ось вона стала вдовою. Сумно. Я згадала про чоловіка, який після 70, йому, мабуть, ще немає 80 років, але після 70 він, можна сказати, почав нове життя. А ця жінка живе пам'яттю, сама живе в будинку. Син до неї приїжджає щодня, сестра приходить в гості, теж десь неподалік мешкає, але сама. Ну і так, додам ще, є одна фотографія молодого хлопця, там в неї в кутку стоїть на каміні. Вона теж тоді ж, коли про чоловіка розповідала, розповіла, що це хлопець, це син її сестри, тобто її племінник, і він в молодому віці, там 20 років, загинув в автокатастрофі. Ось чому я цей будинок так називаю. Жінка дуже приємна, дуже добра, щира, але ось смуток відчувається. Так, я на ярмарку, він вже, правда, зачиняється, розходяться, але ж треба трохи купити яблук і, можливо, овочів. Так, ціна та сама. Так, трохи купила яблук, помідорів. Лечу додому, у мене буде 30 хвилин побути вдома. Показую те, що купила, все стандартно в мене, все йде за планом. Ось такі яблука Шантекле, французький сорт, і Франції вирощення, це в них помічено, і це ж важливо знати, з якої країни. Тут у Франції це за цим пильнують і намагаються купувати саме французьке. Принаймні, мої бенефіціарки, бенефіціари, вони, для них це важливо завжди. Взяла, тому що, ну, і мені подобається, і дітям теж, на машинці ріжемо, нарізають діти, і зручно їсти, незважаючи на те, що от такі великі яблука, дуже смачні, солодкі. Євро 20 кілограм коштує, я так багато взяла, це нам на кілька днів може вистачити, може навіть на 3.
Не знаю, подивимось. Помідори, як і минулого тижня, були там по 1 євро кілограм. Не знаю, з чим це пов'язано. Це теж з теплиці, ну, французькі помідори, але всього-навсього 1 євро. Є інші сорти, там і по 3 євро, по 3,50 євро кілограм. Тобто це якась така дивна ціна. Я не можу зрозуміти, чому. Помідори нормальні, ми їли їх на тому тижні, я купила, і все гаразд, і зі смаком, і з ароматом, і в салат, і скрізь, і це смачно. Не знаю, чому. І не маю достатньої бази французької мови, щоб розпитати. Не так це важливо. Салат, ось така, ось один кущик, 1 євро коштує теж. Не дорого достатньо, трохи дешевше, ніж в супермаркеті, до салату. Теж взяла трошки грибів по 3,50 кілограм, це дешева ціна, тому що в супермаркеті мінімум 5 євро кілограм. І ось таку цибулинку фіолетову до салату взяла одну, вона потягнула на 56 центів. Ось, ну, це і всі мої закупи. 12 чимось євро я витратила. Власне, це все. І ось такий кекс, це від мадам моєї сусідки Лідія, як завжди. Ось вже котрий тиждень і місяць поспіль, щораз, раз на тиждень, ось пригощає таким, такою випічкою. Це дітям на підвечірок сьогодні піде дуже швидко. 2 хвилини і немає. Знову дощик накрапає, дрібнесенький, але то нічого, їдемо далі. Так, відпрацювала на сьогодні 4 години, ще 2 будинки, година 15 і півтори годинки, майже 7 годин за день, трошки втомилась. О, дощик був, а я все пропустила. Був, пройшов і вже все висохло. Майже все. Так, їду до місьє Бернара. О, нежить мене мучає. Все відпрацювала на сьогодні. Їду за Лією і за хлопцями. Вони сьогодні на групі подовженого дня. Так, ми в Алді зайшли щось на вечерю купити.
сьогодні щось з ящерками в мене, якісь зустрічі незаплановані. Вона тікає. Вона від тебе тікає. Їй дуже слизько. Їй слизько, тобто тому вона так повзає дивно. Отже, що я придбала в Алді на швидкоруч, як то кажуть. Ну, переважно тому, що знижки були, як, наприклад, ось ці булочки для хот-догів. Вони по євро 0,9 центів, 330 грамів, акційна пропозиція. Взяла дві упаковки, це нам, ну, на вечерю, скажімо так. Не знаю, не сьогодні, можливо, завтра приготую. Подивимось. Так от, після роботи, щоб швиденько було, сосиски 3 євро, 2,99 ось ці, 20 штук, 700 грамів. А далі ось такий хліб траншеями, так, французькою написано, скибочками такими, 820 грамів. Нам треба для сендвічів бутербродів, коштує євро 65. Далі в мене тут щось, сироп купила, ми таке п'ємо з водою, розводимо, і ось такий напій завжди солодкий є вдома. 2,49 коштує, бьокакавит з арахісова паста, те щось для, якраз хліб тостовий з цим арахісовою пастою. Корисність і поживність категорія А. Далі це теж бонбон карамельки, 300 грамів, 2,62. Ось такі з знижкою томати купила, знижка 30%, виходить, ну, вони з фаршем, свинина, 8 штук, ну, без знижки 9,58 коштували, знижка 2,88, 30%, тобто там 6,80, здається, вийшло мені. І скільки тут грамів? Написано м'ясо 100% французьке м'ясо. Так, дуже важливо. 600 грамів в одній упаковці, тобто кіло 200 в двох упаковках вийшло. І далі, що тут ще? А ось зі знижкою такий сир дитячий з наповнювачем, солодкий. Теж знижка 60 центів, ну, тобто 2 коштувало, євро 40 вийшло, ось тут їх 12 упаковочок таких, баночок маленьких. І ще, ну, це до хот-догів переважно, я думала, цю натерту моркву замариновану можна використати, а взагалі це вживають як салат до гарніру. І соєвий соус теж, акційна пропозиція була, в нас закінчується, тому придбала, поки є, євро 49 коштує така пляшка, 250 мл. Це, власне, все. Але ледве довезла в наплічнику. Друзі, це все на сьогодні. Дякую вам за перегляд. Дякую за те, що ставите вподобайки. Залишаєтесь на каналі, що ви всі підписані. Чекаю вас в коментарях, як завжди. І до нових зустрічей, нових відео. Бувайте!